Чому тобі потрібно рити канали, коли немає дощу? Ти чекаєш на зміни, чекаєш, поки з'явиться можливість, прийде натхнення або піде дощ. Але дощ не приходить туди, де для нього не підготували русло. Існує стара історія про шамана, який під час великої засухи наказав людям: «Ідіть у поле і рийте канали». Раціоналісти сміялися. Навіщо рити канави в сухому ґрунті, якщо немає ні хмаринки? Але коли прийшла злива, вижили лише ті, хто підготував русло для води. Сьогодні я розкажу, як перестати бути пасивним спостерігачем. Ми розберемось, як працює ірраціональне мислення, і чому твоя мрія – це лише можливість, і що з нею зробити, щоб втілити у життя. Мріяти, візуалізувати, створювати мапи бажань – це добре, але для результату потрібно дещо додати. Давай розберемось, що коїться в голові, коли ти малюєш собі ціль і хочеш чогось досягти. Твій розум звик до безпеки. Він вимагає: покажи мені результат, і тоді я почну працювати. В епоху хаосу – війна, криза, штучний інтелект, турбулентність – докази з'являються занадто пізно, коли можливість вже стала очевидною для всіх, ринок переповнений, а ніша зайнята. Якщо ти чекаєш на 100% гарантію, ти завжди будеш наздоганяти потяг, що вже рушив. Що потрібно робити сьогодні – це почати будувати систему ще до того, як вона стане потрібною. Будь готовим раніше, ніж з'явиться шанс. Твій раціональний розум оперує часом – минуле, теперішнє, майбутнє. Але підсвідомість і раціональне мислення живе лише в теперішньому. Коли ти кажеш «я колись буду успішним», підсвідомість фіксує «зараз я не такий» і блокує ресурси. Коли ти дієш так, ніби успіх уже є, ти подаєш сигнал підсвідомості, що реальність уже змінилася. Вона сприймає це як команду до дії і починає підлаштовувати твій стан, енергію та увагу під цю нову реальність. Уяви спостерігача в пустелі 3000 років тому. Він бачить людей, які під палючим сонцем копають величезну траншею в сухому піску. Навколо лише пил. З точки зору спостерігача – це божевілля. Навіщо витрачати роки життя на будівництво порожнього жолоба в розпеченій землі? Для творця він не бачить діру. У своїй уяві він уже бачить сади, що квітнуть, і чує шум води. Для нього цей канал уже наповнений. Просто мріяти без дій – це ілюзія. Чекати на ідеальні умови, щоб почати – це пастка страху. Тобі потрібно поєднати план з дією. Якщо завтра з'явиться ідеальна можливість, чи витримає твоя сьогоднішня система такий тиск, чи вона просто розсипеться? Будувати систему зараз – це створювати безпечне місце, куди ресурс зможе зайти і залишитися. Нейробіологія віри. У тебе в голові є особливий фільтр – ретикулярна активаційна система. Вона вирішує, яку інформацію з навколишнього світу ти помітиш, а яку проігноруєш. Коли ти просто сидиш і чекаєш, твій фільтр налаштований на режим застою. Ти бачиш лише перешкоди та причини, чому нічого не вийде. Але як тільки ти починаєш діяти, навіть якщо це маленькі кроки, ти даєш мозку команду. Це важливо, шукай ресурси під це завдання. Це схоже на те, як ти купуєш нову марку авто і раптом починаєш бачити такі ж машини на кожному кроці. Вони були там і раніше, але твій мозок їх ігнорував. Коли ти риєш рови, тобто готуєш проект, вчиш мову, розписуєш план, твій мозок починає вихоплювати з натовпу потрібних людей, помічати потрібні оголошення та знаходити рішення там, де раніше була глуха стіна. Це не містика, це твоя біологія. Ти буквально змушуєш свій мозок працювати на твоє бачення. Завтрашнього дня ще не існує. Це лише вибір можливостей.
Але ти можеш обрати одну з цих можливостей уже сьогодні, просто створивши відповідний фундамент. Якщо тобі важко повірити в успіх, грай у віру. Обмани свій мозок дією. Просто роби все для своєї мрії. Підготуй форму, зараз я поясню, що це означає, і життя саме знайде ресурс, щоб її наповнити. Це і є той момент, коли ти стаєш сильнішим за обставини. Якщо ці слова відгукуються тобі, підпишись на наш канал. Тут я розказую, як керувати своїм станом та фокусом уваги, щоб не дати внутрішньому хаосу взяти гору. Постав лайк, це допоможе знайти це відео тим, хто зараз теж шукає вихід із пустелі. Отож продовжуємо. Що означає підготувати форму в реальному житті? Це фізична підготовка простору для того, що ти хочеш отримати. Нова робота. Не чекай на запрошення на співбесіду. Створи ідеальне портфоліо вже сьогодні. Налаштуй свій LinkedIn, так ніби ти вже працюєш на цій посаді. Підготуй робоче місце вдома. Коли з'явиться вакансія, ти не будеш метушитися, ти просто візьмеш цю можливість. Нові стосунки. Важко знайти місце для іншої людини в житті, яке забите рутиною та самотністю. Підготуй цей простір, звільни вечори у своєму графіку. Почни ходити в місця, де бувають люди твого кола. Наведи лад у своєму домі так, ніби завтра там з'явиться гість. Ти створюєш енергетичний та фізичний вакуум, який життя захоче заповнити. Реалізація нового проєкту. Не кажи «колись я це зроблю». Почни вибудовувати каркас. Зареєструй домен, пропиши структуру перших кроків, збери контакти потенційних партнерів. Навіть якщо в тебе немає бюджету, підготуй усю документацію. Твій мозок має бачити, що будівництво вже розпочато. Переїзд в інше місто чи країну – це не про купівлю квитків. Це про те, щоб уже зараз жити в контексті того місця. Почни вивчати карту районів, дізнайся ціни на житло, знайди місцеві групи за інтересами. Коли ти робиш ці кроки, твій переїзд стає неминучістю, до якої твій розум уже звик. Вивчення мови. Не чекай ідеального моменту або дорогих курсів. Рити канави – це змінити мову в телефоні сьогодні. Це почати слухати подкасти цією мовою, навіть якщо ти розумієш лише 5%. Ти створюєш мовне середовище в порожнечі, і твій мозок буде змушений адаптуватися, щоб вижити в ньому. Поза межами відчаю. Коли ти риєш канави, а небо залишається сухим, приходить тихий голос. Це марно. Але ось секрет, який знали майстри Вавилону. Твоя робота – це не просто шлях до мети. Це і є твоє життя. Не перетворюй своє сьогодні на очікування дощу. Якщо ти живеш лише фіналом, ти втрачаєш теперішнє. Справжня сила з'являється тоді, коли ти розчиняєшся в самому процесі. Увійди в потік, відчуй ритм, насолоджуйся тим, як твої дії впорядковують хаос. Коли ти повністю присутній у моменті, відчаю немає місця. Засуха – це не іспит на терпіння, це час стати майстром. Коли ти любиш свій шлях так само, як і результат, ти стаєш непереможним. Бо навіть якщо дощ затримається, ти вже переміг, бо навчився отримувати задоволення від процесу, від життя. Продовжуй будувати не тому, що мусиш, а тому, що в цьому творенні твоя природа. Твій спокій сьогодні – це гарантія того, що ти витримаєш будь-яку зливу. Коли прийде вода. Рано чи пізно ти отримаєш результат. Це не везіння і не випадковість, це закон природи. Коли зміни нарешті настануть, все стане на свої місця. Ті, хто нічого не робив, просто не зможуть втримати цей шанс. Він пройде крізь них, як вода крізь пісок. Але в тебе все буде інакше.
Твій успіх одразу потрапить у готову систему. Він наповнить твій бізнес, твої стосунки та твої мрії. Твоя підготовка перетворить звичайний дощ на великий результат. Твоя підготовка – це і був твій справжній успіх. Ти вже переміг у ту хвилину, коли взяв лопату і вийшов у пустелю, поки інші чекали на диво. Ти – архітектор своєї реальності. Ти той, хто не просить у долі подарунків, а створює умови для їхнього втілення. Не знецінюй свою працю, навіть якщо її поки що ніхто не бачить. Твої зусилля сьогодні – це твоя перепустка на завтра. Це і є твоє майбутнє, яке ти будуєш своїми руками. Світ належить тим, хто готує місце для своєї перемоги заздалегідь. Рий рови, твоя велика вода вже близько. Якщо це відео стало для тебе тим самим знаком, на який ти чекав, напиши в коментарях «Мій шлях розпочато». Нехай це буде твоїм першим фізичним кроком у реальність, де ти вже дієш. Поділись цим відео з тим, хто зараз втрачає надію. Пам'ятай, разом ми сильніші за будь-який хаос. Підписуйся, щоб не пропустити наступні випуски. Бережи свій вогонь. До зустрічі!